Зразу співає. Я думаю, що так. А контра на не грається чи щось таке? Чи ні? Чи вони так, тільки під одну скрипку? Ні, ціла банда. Ціла банда може грати. Правда. Ну, зіграйте, будь ласка, контру і заспівайте, як вона мусить співати. Як вона називається? Це весільна, коли що роблять? Я тебе веду, гусинок.